Протягом минулого року на Одещині травмувалося 6250 дітей. Для порівняння, за 2019 – 8184 неповнолітніх. Зараз прослідковується тенденція до скорочення кількості травмувань. В міському департаменті охорони здоров'я зазначають, що у більшості випадків побутових, транспортних, дорожніх травм дітей винні батьки, які не демонструють власним прикладом дотримання правил безпеки. Всього травм в 2019 году детей от 0 до 17 лет у нас было 8184, немножко меньше, 6250 за 2020 год. Из них дети, а дети это возраст от 0 до 14, практически за 2019 год 7000, в 2020 году 5215. Подростки наши 1500 в 2019 году, 1036 в 2020 году. Існує декілька основних компонентів профілактики травматизму, які повинні знати батьки, аби попередити травми у дітей. Перше – це безпечне середовище для маленької дитини. По-друге – виховання у дитини правильної поведінки в суспільстві. Та третє, але дуже важливе – вміння власноруч у разі потреби надати домедичну допомогу. Перший компонент дуже важливий – це безпечне середовище. Будь ласка, коли з'являється дитина в родині? Коли вже вона доростає до певного віку, це десь рік, коли вона починає ходити. Подивіться свою квартиру, подивіться свій будинок, чи це є безпечним. Другий важливий компонент – навчіть дитину безпечної поведінці. Ровно так, як ви вчите її читати, писати, розуміти, спілкуватись, вчіть її вже з маличку, що деякі речі є дуже небезпечними. Третій, дуже важливий компонент. Будь ласка, навчіться надавати першу домедичну допомогу.